Вітаю вас на криптосайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео може бути корисним криптоновачкам, інвесторам або трейдерам, але не сприймайте його як фінансову рекомендацію. Всі рішення приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Швидкий прогноз курсу біткоін 14 травня 2023 рік. Вчорашній мій прогноз був вдалим. Я вже прогнозую розворот і рух наверх. Великого руху вчора не було, більше нейтраль, але для розвороту це нормально. Сьогодні прогнозую також зростання. Пояснення дивимося на денному графіку. Це стрілка, яку я малював декілька днів тому, відпрацьована. І вона, бачите, дійшла до навіть нижче, ніж я прогнозував. Тепер, на мій погляд, почне спрацьовувати ця зелена стрілка. І, бачите, вона почала свою роботу. Гадаю, на цьому тижні ми побачимо вихід з цієї зони. Осцилятор стокастик, все нормально. Як і минулого разу, сходив у зону недокупленості і йде наверх. Тому я бачу цю розворотну фігуру і очікую продовження зростання. Що діється між альткоїном і біткоїнами, все нормально. Завершився біткоін-сезон, почався альткоін-сезон. Чим більше відстань буде між червоною та синьою лініями, тим потужніше буде альткоін-сезон, поки він на самому початку. А домінація біткоін, пам'ятаєте, ще того тижня я малював цю лінію, і домінація знижається за нею. Гадаю, що цей процес продовжиться, і домінація біткоін буде потроху, але знижатись. Особисто я бачу нижню зону цього коридору, в яку він вже декілька разів приходив. Ну а тут можливо якийсь розворот. Завтра в понеділок буде більш глобальний прогноз на тиждень у горизонтальному форматі. Подивимось, що може бути на різних таймфреймах. На сьогодні все. Якщо відео сподобалось, лайкніть, підпишіться, поділіться. На завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.